Як воно виходить? Тут перший раз ховаєш важко, а воно другий раз переховати. Ну як так? А ще ж інстанції, тільки з міліцією переповуйте. Заплатіть спеціальна служба, яка стоїть 15 тисяч гривень, не менше, ми узнавали вже, дивиться. А в нас тут, я ж кажу, 6 могилок. Це мешканці села Диконка жаліються на те, що два ряди кладовища з могилами рідних перейшли у приватну власність. Так само на тій стороні виставили на межа. І виходить, що оце вже приватна власність іде. Тобто могили знаходяться? Могили знаходяться на приватній власності, хоча люди поховані з 2008 року є. І покійників захватили. Нема житті. Відбирають землі. Попри вже пережитий біль втрати, рідних і близьких людей в один голос кажуть, як грім із ясного неба звалилося ще одне лихо. Історія почалася у 2020 році. Селяни побачили, як на ділянці перед кладовищем невідомі пиляють дерева. Людей це насторожило, кинулися перевіряти кадастрову мапу, і тоді земля ще не була приватизована. Зараз ми подивилися по кадастрові, то ми бачимо, що розподілені ділянки, вони, виходить, вже в приватній власності, вони і дорогу переорять. Виходить, що людям сюди вже зайти ніяк буде. Подібні дії селяни пояснюють таким чином. Держгеокадастр змінює цільове призначення земельних ділянок, а значить переводить ріллю в пасовище для того, щоб не виставляти на аукціон. Отак і відібрав землю у місцевих жителів. Людській жадібності немає меж. Роздерибанюється, розкрадається, останнє вже дійшло до кладовищ. У нас земля не розпайована і чорнозем, то багато хто хоче положити на нього лапу і багато кому кортить, при тому, що наші люди без паїв залишились. Всередині ділянка, яку не надано нікому, але вони самовільно її роздирали. Вони повністю роздирали цю ділянку. Там цієї ділянки десь 1,5 гектара. Місцеві розповідають, досі не можуть повірити, що могили рідних у приватній власності. Бояться, що новий господар змусить переносити могили. Та куди не знають, кладовище в селі одне. Так а що нам робити з цими людьми? Ну, що поховані, що нам робити з ними? Вони знаходяться в приватній власності. Приїдуть, згорнуть на одну кучу. Люди переказують, що знають за чутками. Власниця шматка землі у Диконці – паніна ім'я Ганна Русак, донька директора КП «Магдалинівський маслозавод» Василя Пустовіта. А той у родинних зв'язках із самим головою ОТГ Володимиром Дробідьком. Зверталися люди в органи місцевого самоврядування, та марно. Дзвонив, ніхто не хоче їхати, бояться вони і все. Мовчать, ніхто нічого, ні власник землі з нами на зв'язь не виходив, нічого не сказав, там не успокоїв людей, що ви не переживайте. Всі мовчать, як наче так і треба. Ми також неодноразово намагалися почути коментар голови ОТГ, та Володимир Дробідько дзвінки журналістів ігнорує. Натомість слухавку взяв староста старостинського округу номер 1 Володимир Мамонов. Ну як можна віддати ряд захоронені в приватному власність, я не знаю. Такого не було у нас в практиці. Там зараз займається поліція наша. Зроблені заяви і на Держгеокадастр подання, і поліція. Там відкрите уголовне діло, будуть займатися. Поки ще нам відповіді не було. Я думаю, буде. Обурені, ображені та обдурені. Так зараз почуваються мешканці Диконки. Звертаються у різні організації, збирають підписи, написали листи в СБУ, НАБУ та поліцію. Вимагають перевірити дії влади на шахрайське захоплення землі. Далі збираються боронити кладовище у судах. Інна Шинкаренко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.